71 кілограм участь приймав Богдан Фостик. Він боровся в фіналі з спортсменом також з нашої області, з Віктором Квітом, з Городка, який зараз навчається у Львівському училищі фізичної культури. Фостик Богдан поступився в напруженому поєдинку. 80 кілограм боровся Додь Назар. Він посів друге місце. В найважчій ваговій категорії боровся Кирієнко Анатолій. Поступився спортсмену з Сум і зайняв друге місце.